8:30 на годиннику, час новин на UA Житомир. В студії працює Анастасія Гребінь. Вітаю. Сьогодні о 10-й годині ранку в Житомирі розпочнеться обласний щорічний чемпіонат з пожежно-прикладного спорту, присвячений пам'яті Володимира Герговського. Про це розповіла представниця обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Ірина Коваль. У спортивних та професійних змаганнях братимуть участь представники 60 команд. Чемпіонат триватиме 3 дні. Чемпіонат області з пожежно-прикладного спорту, присвячений пам'яті Володимира Герговського, колишнього керівника рятувальної служби області, майстра пожежно-прикладного спорту, життя якого, на жаль, передчасно обірвалося 11 років тому. Загалом за 3 дні у змаганнях візьмуть участь понад 60 команд серед державних пожежно-рятувальних частин, постів та молоді. Близько 50 родин братимуть участь у фестивалі раннього плавання дітей у Житомирі, який розпочнеться сьогодні об 11-й годині. Про це сказала організатор заходу Людмила Бартковяк. Такий фестиваль у Житомирі відбудеться вперше. Наймолодшими його учасниками будуть 3-місячні малюки. Сьогодні ми зможемо показати всім ті досягнення, які мають наші малюки, які займаються в школі раннього плавання, раннього віку 3 місяців і до року. А також покажемо тих малюків, які займаються в нашій школі вже близько 3 років. Ми їх називаємо чемпіонами, то ті діти, які вже вміють тернати на дно, діставати іграшки, пропливати великі дистанції, вміють виконувати дуже складні вправи на воді, тернати. На фестивалі буде близько 50 сімей зі своїми малючками. Плавання і фізичні нагрузки, вони дають гарне загартовування організму. Фізичний розвиток і фізична активність дуже активно стимулює і інтелектуальний розвиток дитини. І якщо є багато фізичних нагрузок, організм не хворіє, а коли дитинка здорова, вона кожної хвилинки пізнає, що нове. 26 класів Житомирської школи номер 17 у театральній формі зі сцени розповідатимуть про країни Європи своїм одноліткам та батькам. Подорож країнами Європи – так вони назвали цей захід і присвятили його Міжнародному дню сім'ї, який відзначається 15 травня. Далі про деталі від директорки школи Марії Серванчук. Багато років підряд ми цією шкільною родиною, тобто учні, колектив, батьки – святкуємо Міжнародний день сім'ї. Щорічно класні керівники разом з батьками придумують, що буде в цьому році. В цьому році це буде подорож Європою, країнами Євросоюзу. Школа – це єдина родина, єдина сім'я. І дитина, людина, навчаючись в нашому навчальному закладі, має пізнати ці країни Європи, про їх звичаї, обряди, трави, танці, пісні. Кожен класний колектив витягнув країну, яку буде він представляти. Буде презентація країни, все про неї, будуть танці, пісні і багато-багато інших сюрпризів. Наразі це все. Далі інформація від синоптиків. День у Житомирі та області буде сонячно, з короткочасними опадами. Вітер південно-східний – до 5 метрів за секунду. Температура повітря – від 16 до 20 градусів з позначкою «плюс». З вами була Анастасія Гребінь. Побачимось о 13:30.